Вчителі обласної школи мистецтв імені Ігоря Герети, учні та їхні батьки знову прийшли на сесію обласної ради. Вони протягом тривалого часу намагаються зупинити реорганізацію закладу. Цього разу прийшли підтримати батьків і представники громадської спілки об'єднання учасників АТО Тернопілля. Просить вас не допустити реорганізації школи мистецтв, об'єднуючи її зі Струсівським санаторієм-інтернатом, що призведе до ліквідації школи мистецтв в цілому. Друге, не допустити зміни назви школи статутом та головного розпорядника коштів, що призведе до тої ж ліквідації школи. Третє, посприяти у проведенні установчих документів відповідно до нового закону про освіту. Ви знаєте, що школа створена в 1994 році з ініціативи творчої інтелігенції, науковців, творчих людей під керівництвом Ігоря Герети. Наша школа унікальна, такої немає більше в Україні. Навчальний план її складений не просто так. Після виступів представників школи до обговорення приступили і депутати. Степан Барна пояснив, приміщення бібліотеки Довгобуду – одне з тих, на яке розраховує школа мистецтв, затратне фінансово. Площа більше як 10 тисяч метрів квадратних – сьогодні потребує інвестування приблизно 80 мільйонів гривень. Станом на сьогоднішній момент це приблизно, увага, 10 річних бюджетів утримання школи мистецтв. Ще два запропоновані варіанти – це об'єднання зі Струсівським інтернатом-санаторієм на базі діючого приміщення школи та об'єднання із Тернопільською школою номер 21. Окрім приміщення у школи, наразі є й інші проблеми, які також вирішаться у випадку реорганізації, пояснює Ольга Хома. Так, сьогодні можна дати автоматичну ліцензію, про яку ви говорите. Але її можуть отримати ті навчальні заклади, в яких атестація закінчується у 2018 році. Згідно нового закону про освіту, з 28 вересня отримують всі автоматичну ліцензію. Ваша атестація закінчилася у 2016 році. Ви мали пройти атестацію навчальний заклад для того, щоб ви могли видавати законно документи для дітей, які навчаються у даному навчальному закладі. Я сьогодні бачу, що є купка вчителів, які мають амбіції, які мають бажання покерувати процесом. Будь ласка, я розумію, що ви зорганізовані, але мені скажіть, що будете робити ви і діти з батьками, коли прийде чудова осінь, ви не получите зарплат, у вас проблема з атестацією, дипломи, які вони получать. Якщо ви вважаєте, що це приватна ваша школа, будь ласка, відкривайте. Сьогодні це є державна комунальна школа, і вирішувати її долю буде засновник, обласна рада. Під час засідання суперечок у сесійній залі було чимало. Після невеликої перерви депутати таки проголосували. За 38 рішення прийнято. Дякую. Цим рішенням підтримали пропозицію залишити школу, її майно і землю у власності обласної ради. Ним же передбачається реорганізація закладу в формі злиття із 21-ю школою в Тернополі із збереженням права користування приміщенням на Медовій. Будуть комплексною спеціалізованою школою імені Герети Тернопільської міської ради. Ми прикладемо всіх зусиль для того, щоб програму прийняти для того, щоб діти, якщо навіть будуть якісь з області навчатися, ми будемо їх фінансувати з обласної ради. Ініціативна група представників школи таким рішенням залишилася незадоволена. Нас ліквідовують, юридичної особи як такої не буде. Відповідно, коли немає юридичної особи, в цей момент з землею, всім майном можна робити все, що хочеш. Тобто власник, як обласна рада, може в цей момент забрати нашу землю. Нас ліквідовують, тобто ми просили про допомогу, а нас в цей момент знищили. Підсунули цей проект, про тому, скільки депутатів виходили, казали, ми вас підтримуємо. В результаті все одно натискали ці кнопки. Активісти кажуть, оскаржуватимуть рішення сесії в суді.